Убивство під носом у поліції. У Вінниці 82-річна пенсіонерка загинула від удару сокирою від власного сина. Між ними двома виник конфлікт, коли до старенької приїхала бригада медиків. Окрім скарг на здоров'я, вона розповіла лікарям про агресивну поведінку власного сина та попросила про допомогу. Втім, це розлютило його ще більше. Як та чому чоловік покінчив життям власної матері і що йому за це загрожує – дивіться далі в сюжеті. Жахлива трагедія напередодні сталася ось у цьому будинку. 82-річна пенсіонерка викликала бригаду швидкої допомоги через погане самопочуття. Та просто під час огляду між старенькою та її сином виник конфлікт. Жінка поскаржилася на агресивну поведінку свого сина-медика та попросила допомогти викликати правоохоронців. Почувши це, свою агресію 58-річний чоловік перекинув на лікарів та почав погрожувати розправою. Ті ж покинули будинок, аби на вулиці дочекатися поліцію, залишивши стареньку наодинці з сином. Надійшло повідомлення на лінію 102 від бригади швидкої медичної допомоги, які просили допомогу наряду поліції. Група швидкого реагування, прибувши на місце події, побачила, як з будинку вибіг невідомий чоловік та почав тікати. Працівниками поліції було даного громадянина затримано. Чому чоловік кинувся тікати з будинку, стало зрозуміло одразу. Коли правоохоронці зайшли в будинок, старенька вже була мертва, а поруч з нею лежала закривавлена сокира. Сина вбитої затримали, однак пояснити свої дії він не міг, ба більше переконував, що нічого не пам'ятає. Не пам'ятаю, каже, не пам'ятаю, вірте, що я не пам'ятаю. А що, що пам'ятаєте? Мені погано стало, все, я встався на кроваті. А далі сюди міліція приїхала. Більше нічого не помню. За фактом злочину у поліції вже розпочали кримінальне провадження. Затриманого помістили в ізолятор тимчасового тримання та оголосили про підозру в умисному вбивстві власної матері. Дану подію кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України на умисне вбивство затримано. Загрожує до 15 років позволення волі. Та оскільки чоловік не пам'ятає, як скоїв вбивство, в подальшому на зловмисника чекає судово-психіатрична експертиза. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».